Прогноз погоди на 17 жовтня. Понеділок. Схід сонця – 7 година 12 хвилин. Захід – 18 година 2 хвилини. Місяць у тільці – 18 місячна доба. За народним календарем 17 жовтня відзначається День пам'яті святого Єрофея, єпископа Афінського. У народі говорили: «З Єрофея холод сильніше». Люди помітили: чим раніше випаде перший сніг, тим пізніше утвердиться в своїх правах зима. А рання зима частіше за все настає, якщо довго не було першого снігу. А ось якою буде погода 17 жовтня, дізнаємося далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 17 жовтня 2016 року у Миколаєві та області очікується ясна погода. У другій половині дня небо затягнеться хмарами, щоб ввечері знову очиститися. Без опадів. Вітер північно-східний – від 3 до 6 метрів за секунду. Атмосферний тиск – 778 міліметрів ртутного стовпчика. Вологість повітря – 48%. В Миколаєві нічна температура плюс 2 градуса, а в день – 8 градусів тепла. На території області – Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці. Вночі прогнозується плюс 1-4, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках 8-10 градусів вище нуля. Це був прогноз погоди. Бувайте здорові!